Покровський напрямок. Яка ситуація на фронті? Чому Росія перемістила 90% своїх літаків поза межі радіусу дії американського озброєння? І Україна скликає засідання Ради Україна-НАТО. Про що говоритимуть? За мить у випуску. Ви дивитесь ТСН онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал. У нас завжди актуальна інформація. Вибухи у Кривому Розі пролунали біля 11-ї ранку. Станом на тепер відомо про 8 постраждалих. Серед них 4 чоловіків від 29 до 60 років і 54-річна жінка. У потерпілих осколкові поранення, забої, акубаро, травми. Росіяни атакували місто в день жалоби за загиблими під час попередньої атаки. Вибухи було чутно навіть під час ефіру на телеканалі «Перший». Тривала пошукова операція. Прильотик у нас... Ну і графіки знеструмлення сьогодні таки діятимуть. Екстрені вимкнення світла для Києва, Київської, Одеської, Дніпропетровської і Донецької областей скасовано. Тож до нових оголошень світла не буде саме згідно з графіками, ухваленими Укренерго. Вони переважно передбачають щонайбільше кілька годин електропостачання на добу. Причина – це масовані російські атаки на українську інфраструктуру, які тривали 2 ночі поспіль. Енергетики намагаються все полагодити і запевняють, що працюють цілодобово. А поки що закликають усіх ощадливо використовувати світло і не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів. Російські війська значно просунулися на Покровському напрямку. Про це говорять аналітики з Інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри за 27 серпня, які потрапили в розпорядження тамтешніх фахівців, свідчать, що армія агресора просунулася більш ніж на 2 кілометри від своїх останніх підтверджених позицій у північно-західну Новогродівку, що на південний схід від Покровська. А це може свідчити про те, що російські війська додатково утримують позиції у центральній частині міста. Інші геолокаційні кадри вказують на те, що російські сили незначно просунулися на південному сході Гродівки і захопили Калинове. На думку експертів з Інституту вивчення війни, надання Кремлем пріоритету Покровському напрямку може вплинути на їхній загальний бойовий потенціал в Україні. Особливо з огляду на те, що Кремль намагається збалансувати здобутками в Покровську українську операцію в Курській області. 24 години на добу і без перерв. Військово-лікарські комісії у Києві працюватимуть цілодобово. Усе для того, аби мобілізація відбувалася ефективніше і швидше. Про це повідомили у столичній військовій адміністрації. Також переглянули і склад об'єднаних центрів мобілізації. Там працюватимуть найбільш кваліфіковані представники районних держадміністрацій, ТЦК та СП, управлінь національної поліції та відділів охорони здоров'я. Вони координуватимуть і контролюватимуть, зокрема, роботу лікарів ВЛК. Таке рішення, певні, забезпечить якіснішу мобілізацію і збільшить кількість людей, яких зможуть прийняти центри комплектування. Тим часом Україна скликає засідання Ради Україна-НАТО. Усе через останні обстріли Росії по цивільній інфраструктурі. На прохання Києва відгукнувся генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Засідання відбудеться сьогодні на рівні постійних представників. Міністр оборони Рустем Умєров поінформує членів Альянсу по відеозв'язку про ситуацію на полі бою і пріоритетні потреби у силах і засобах. Речниця генсека НАТО Фара Дахлала заявила, що члени Альянсу вже надали значну підтримку українській протиповітряній обороні і надалі лишаються відданими подальшому зміцненню захисту України. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід голові антимонопольного комітету Павлові Кириленку у вигляді застави у 30 мільйонів гривень і зобов'язав носити електронний браслет та здати закордонний паспорт. Нагадаю, що чиновника підозрюють у незаконному збагаченні на понад 50 мільйонів гривень. За версією слідства, він, обіймаючи посаду керівника Донецької обласної державної адміністрації, придбав 21 об'єкт нерухомого майна і один люксовий автомобіль. Усе це багатство зареєстрував на родичів своєї дружини. Раніше НАБУ і САП розпочали розслідування цих фактів, які оприлюднили журналісти. Сезон торф'яних пожеж триває на Київщині. Нині ДСНСники приборкують стихію у Броварському районі.
Спершу площа займання була майже гектар, нині залишилося загасити близько 15 соток. Складність гасіння торфу в тому, що він залягає на глибині від півметра до метра. Полум'я не видно на поверхні, вогонь поширюється непередбачувано під землею. Тож завдання вогнеборців – залити ґрунт величезною кількістю води. Для цього використовують помпу з найближчою водойми, вона качає 100 літрів у секунду. Горіння торфу небезпечне тим, що в повітря потрапляють шкідливі речовини. Рятувальники зазначають, що торф вкрай рідко займається сам по собі. Найчастіше першопричиною є людський чинник, тож ДСНСники просять не залишати багаття і не кидати недопалків. В тому-то його і складність, що вогонь рухається під землею і може бути в одній точці ти його гасиш, він під землею перемістився в інше місце і вилазить, умовно скажімо так, на поверхню вже в іншому. В даному місці в чому складність? Глибина залягання торфу і горіння від півметра до метру. Тобто потрібно поступово кожну локацію максимально заливати водою. Візити головного дипломата України у Міністерстві закордонних справ розповіли, які країни Дмитро Кулєба відвідає сьогодні і завтра. Отже, нині глава українського МЗС побуває в Польщі, де разом із польським колегою Радославом Сікорським візьме участь у форумі в Ольщині, місці на півночі країни. Після цього Кулєба вирушить до Брюсселя, де візьме участь у неформальній зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Там будуть обговорювати військову підтримку, формулу миру і просування переговорів про вступ України до ЄС. Їхав на вечерю до Еммануеля Макрона. Павло Дуров розповів справжню причину свого приїзду до Парижа, в аеропорту якого його і затримали цієї суботи. Засновнику соцмережі Telegram інкримінують співучасть у тероризмі, торгівлі наркотиками, шахрайство, відмивання коштів і дитячу порнографію. Бо його платформа нібито надавала майданчик злочинцям для комунікації і не запроваджувала обмежень. Що загрожує Дурову і чи заблокують популярну соцмережу в світі, дивіться далі в сюжеті. На п'ятий день затримання французькі правоохоронці не поспішають випускати Павла Дурова і подовжують йому тримання під вартою ще на 48 годин. До рук поліції засновник соцмережі Telegram потрапив минулої суботи в аеропорту Лебурже, куди прилетів зі своєю дівчиною та охоронцем. Підприємець із подвійним французько-російським громадянством прибув туди з Азербайджану на приватному джеті і встиг лише спуститися з трапу літака. Це вражаючий арешт мільярдера, коли він приземляється на злітно-посадкову смугу та виходить зі свого приватного літака. Це справді зроблено для того, щоб привернути увагу. Що стосується причин його арешту, то вони різноманітні. Його грубо звинувачують у причетності до всього, що могло бути кримінальним і вчиненим на його платформі. За попередніми даними, звинувачення, які висуває Дурову французька прокуратура, включає аж 12 пунктів. Серед них – причетність до тероризму, збуту наркотиків, шахрайства, відмивання грошей і навіть дитяча порнографія. Слідчі певні, зловмисники використовували Telegram, аби обмінюватися забороненою інформацією, а куратори платформи нічого із цим не робили. А мали б запровадити модерацію відповідно до законодавства ЄС і співпрацювати з владою заради розкриття осіб підозрюваних. Представники месенджера Telegram у своєму коментарі звинувачення назвали абсурдними та безпідставними. Є багато цілком законних звинувачень. Проблема полягає в тому, що вони можуть вважати когось причетним до всіх правопорушень, які вчиняються на платформі з 1 мільярдом користувачів. Так, на Telegram є дитяча проституція, але це є і у Snapchat. Так, на Telegram є торгівля зброєю, але це можна знайти майже скрізь. Так, на Telegram продають наркотики, але ви також знайдете це на Facebook. Коли ви маєте сотні мільйонів користувачів, неминуче є люди, які повністю виходять за межі закону. Юристи Дурова, пише преса, знали про загрозу арешту. Однак попри це, він усе ж ризикнув приїхати до французької столиці. Видання Le Canard Enchaîné зазначає, під час затримання підприємець заявив, що приїхав на особисту вечерю до Еммануеля Макрона. У Єлисейському палаці офіційно це спростовують, зі словами, що президент того дня був геть у іншому місті. Тим часом Wall Street Journal з посиланням на власні джерела сьогодні з'явилася стаття. Політик вже зустрічався на обід із Дуровим раніше. Під час ланчу у 2018-му Макрон нібито пропонував росіянину перенести штаб-квартиру Telegram до Парижа. Той відмовився.
Також, як пише Wall Street Journal, буквально за рік до цієї зустрічі французькі спецслужби провели спецоперацію з кодовою назвою «Фіолетова музика» спільно з Арабськими Еміратами, де останнім часом мешкав Дуров. Париж був надто стурбований тим, що ІДІЛ використовували Телеграм для вербування бойовиків та планування атак, а офіс Телеграму офіційні заклики правоохоронців ігнорував. У результаті спецоперації нібито зламали айфон Дурова. Еммануель Макрон, уперше коментуючи затримання росіянина у соцмережі X, зазначає, Франція підтримує свободу слова вираження поглядів, але у рамках чинного законодавства. Арешт президента Телеграм на території Франції відбувся в рамках судового розслідування, яке триває. Це жодним чином не політичне рішення. Це рішення ухвалюють судді. Арешт Дурова тим часом викликав бурхливу реакцію суспільства. Про обмеження свободи слова заговорив власник соцмережі X Ілон Маск. Той навіть створив допис із хештегом «Free Pavel». Заступитися за засновника Телеграму і дорікнути Заходу в обмеженні свободи слова раптово вирішила низка світових диктатур – Венесуела, Іран та Росія. Примітно, що Кремль наказав своїм чиновникам і підлеглим терміново почистити усі переписки у Телеграмі. А один із пропагандистів навіть порівняв цей арешт з затриманням начальника зв'язку Збройних сил Росії. Московські дипломати звинувачують Париж у відмові доступу до свого громадянина. Щоправда, із Кремлем Дуров офіційно вже давно розірвав усі зв'язки. Відтоді, як ФСБ вимагала від нього дані про користувачів першої заснованої ним соцмережі ВКонтакті. У січні 2014 року він продав свою частку в компанії. Але у пресі періодично з'являтимуться свідчення того, що він не полишив із ними контактів. Видання «Українська правда» з посиланням на нашого підприємця Ярослава Ажнюка повідомляє, Дуров понад 60 разів таємно їздив до Росії з 2014 по 2021 роки. Попри усю складність ситуації, український президент Володимир Зеленський заявив, поки що закривати роботу Телеграму в Україні не планують. Оксана Ткаченко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1. А як ви ставитеся до Телеграму? Чи вірите, що Кремль не має до його створення і роботи жодного стосунку? І чи припините ним користуватися, якщо раптом виявиться, що Павло Дуров насправді порвав далеко не усі зв'язки з батьківщиною і, зокрема, з російською владою? Пишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на YouTube і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. А я продовжую випуск ТСН онлайн. Весілля мрії – це юні лікарі, про яких ми вже розповідали в ТСН. Вони потрапили до національного рекорду, бо парубок освідчився своїй коханні на спині найбільшого літака «Мрія». Унікальні заручини були до великого вторгнення, а після вже росіяни знищили найбільший у світі літак. Молодята, свідком кохання яких стала «Мрія», напередодні нарешті побралися. Чому так довго чекали? Кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже. За закутком гудить генератор, аби на весільній церемонії була музика. Обітницю дають юні лікарі Марк та Аня. Аня бере каблучку, а Марк чомусь прибирає пальці. Передумав? Цю пару ми знімали торік, коли випуск ТСН присвячували найбільшому літаку світу – «Мрії». Бо на «Мрії», просто на її спині, Марк зробив пропозицію своїй коханій. Сценарій такого свідчення парубок придумав, коли побачив, як «Мрія» вітала Україну з Днем Незалежності. Тоді він обходив і обдзвонив усі офіси Антонова, вийшов на головного пілота, який зрештою допоміг здійснити «Мрію» на «Мрії». Тоді молодята пообіцяли Антонову, що нікому відеосвідчення не показуватимуть, бо ж стратегічний об'єкт, а тут цивільні, усе змінила велика війна. Російські окупанти знищили «Мрію». Закохані взяли дозвіл Антонова оприлюднити відео і потрапили до Національного реєстру рекордів. Форма нареченого виказує, чому одружуються тільки зараз. Він – щелепно-лицевий хірург, мобілізувався. Нині працює у військовому госпіталі у Житомирі. І навіть на службі Марк у деталях спланував весільну церемонію. Цілеспрямованість, послідовність, наполегливість дають свої результати. Він створив презентацію їхньої пари, звернувся за підтримкою та допомогою до різних компаній. І їм пішли на зустріч навіть каблучки із особливим гравіюванням – деревом життя. І от, правильно розвернувши каблучку, Марк дозволяє її одягнути. У пари медиків, які заручилися на «Мрії», здійснилося весілля «Мрії». Вітаю, Борисовичу!
Командування Марку дало 16 днів відпустки. Далі він повернеться у госпіталь. Марк просто дуже старається, щоб ми проводили найбільше часу разом. Нині їхня найбільша мрія – частіше бачитися і більше бути разом. А для цього має здійснитися мрія усіх українців. Інна Боднар, Іван Головач, ТСН, 1+1. Тож нехай мрії усіх правильних українців здійснюються, а для цього треба дужче підтримувати наших воїнів на передовій донатом і потужніше працювати і волонтерити. Тоді переможемо.